Вітаю! Час новин на відкритому. У студії Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події четверга дивіться далі. Від маленьких реплік до повноцінних ролей. Знайти себе особливим діткам Дніпра допомагає єдиний у місті інклюзивний театр «Незабудки». Діти не просто опановують там акторську майстерність, на сцені їх адаптують до активного соціального життя і розвивають таланти. Театру лише 4 роки, але його вихованці вже стали лауреатами багатьох фестивалів. Батьки та вихователі мріють перетворити театральну студію на спеціалізований центр, де можна було б створювати повноцінні навчальні програми та допомагати з працевлаштуванням. Жизнь – это награда, и ее надо благодарить за все. Я часто думаю, почему я не такой, как все, и почему люди боятся тех, кто не похож на них. Ведь мы пришли в этот мир, чтобы он стал милосердным. Ніч перед Різдвом – четвертий спектакль, у якому грає Ігор. На імпровізованій сцені хлопець тренується двічі на тиждень. Розповідає, незабаром підкорить нову для себе роль – гоголівського Вакули. Ігор каже, інклюзивний театр став для нього другою родиною. І він мріє, щоб до них долучалися інші особливі діти. Тут я приобрел нових друзів, у мене нові емоції, у мене нова роль. Я освоював дуже багато ролей, таких, яких у мене в житті ніколи не було. Наприклад, зараз я кузнець Вакула, бременська історія. Я був розказчиком в чайці, я був мудрочайкою. Кожної репетиції на імпровізованій сцені займаються зо 30 особливих акторів. Тут вони співають, вдосконалюють мову та працюють над пластикою тіла. І це важливо, бо зазвичай такі хлопці та дівчата ведуть неактивний спосіб життя, кажуть фахівці. А ще вони опановують акторську гру. Вона допомагає їм розвиватися емоційно. Батьки говорять, не впізнають своїх дітей. Вони знайшли в театрі нових друзів, стали більш відкритим у світу, разом відпочивають і святкують дні народження. Театральна студія – це частичка его интересной жизни. Вот сегодня мы репетировали, вдвоем получили массу удовольствия, он свою роль репетировал, у нас кое-что не получалось, там прорабатывали, ну, сталкиваемся со своими проблемами, ну, провели просто вместе, провели прекрасное время на своей репетиции. Живе спілкування та соціалізація. В інклюзивному театрі серйозним речам навчають через гру. Тому вихованці намагаються не пропускати жодного заняття. А їхні батьки та вихователі вже думають над тим, як допомогти своїм дітям знайти себе в майбутньому. Зокрема, мріють про хендмейд-майстерню. Ми бачимо опит інших стран, ну, інших городів, де, ну, ізначально це називається трудотерапія, да, коли люди, як би, посредством труда ручного, вони, ну, приобретають якісь навики. Вот. Ну, це ще і підготовка до труду. То есть для наших ребят вот через такую трудотерапию они получают новые навыки, например, шитье для девочек, да, для мальчиков это столярное дело, ну, у многих таких там валяние шерсти, лепка из глины, ну, то есть это вещи, которые, в принципе, они развивают моторику, они, ну, как бы развивают усидчивость. Прогрес помітно після кількох занять, кажуть батьки та вихователі особливих дітей. Вони стають більш впевненими і розкутими у творчому середовищі. Здесь ми займаємося артикуляционной гимнастикой, логопедической гимнастикой, мы развиваем речь, мы занимаемся правильной постановкой дыхания, мы поем, и это придает им уверенности. И мы прорабатываем в театре то, що хочеться проработати в цих дітях, да, уверенность себе приобрести. Вже незабаром інклюзивний театр «Незабудки» переїде до нового приміщення, а наступного року він планує розширити горизонти. Педагоги вчитимуть дітей хореографії, образотворчому мистецтву та музиці. Альона Вітрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». На Дніпропетровщині за попередню добу виявили 578 недужих на коронавірус, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Загалом в Україні сьогодні плюс 12 тисяч. Про це повідомив міністр охорони здоров'я України Максим Степанов. І хоча одужавших більше, ніж ошпиталених, медиків непокоїть статистика. Найбільше хворих у столиці, Київській, Одеській, Запорізькій і Чернігівській областях. Також у міністерстві вчергове зазначили, у лютому планують розпочати щеплення від COVID-19. Вже ведуть переговори з компаніями-виробниками вакцин. Кажуть, за підрахунками, на вакцинацію українців потрібно понад 15 мільярдів гривень. Наразі уряд виділив 2,5 мільярди. В першу чергу ми повинні вакцинувати людей, які відносяться до групи ризику. Що це за група ризику? Це за професійною ознакою. Це люди, наприклад, всі медичні працівники. Медичні працівники, які зараз стали таким живим щитом між нами та між пацієнтами та коронавірусною хворобою. Наступне – це наші військові, які знаходяться в зоні
проведення ООС. Це наші працівники Національної поліції. А у Дніпрі, за інформацією профільного департаменту міськради, протягом минулої доби підтвердили 287 випадків коронавірусу. Загалом нині хворіють 7894 людини. Більшість з них лікуються амбулаторно, понад 5000 у стаціонарі. Найкращий спосіб запобігти інфікуванню – це уникати впливу вірусу. Для цього слід дотримуватися простих правил. По-перше, ретельно і часто мийте руки, принаймні 40 секунд. За відсутності такої можливості користайтеся антисептиком з змістом спирту 60%. Не торкайтеся обличчя, особливо очей, рота та носа. Дотримайтесь фізичної дистанції 1 метр. Одягайте маску в громадських місцях. Помер міський голова Харкова Геннадій Кернес. Про це у соцмережі написала його дружина. У повідомленні йдеться, що Кернес помер від ускладнень, які викликав коронавірус. Тепер обов'язки мера виконує секретар міськради. Він має звернутися до Верховної Ради, аби та призначила позачергові міські вибори. Це клопотання парламент повинен розглянути протягом 90 днів з моменту подачі. Тим часом колеги Геннадія Кернеса висловлюють співчуття родині померлого, написав пост і очільник Дніпра Борис Філатов. Он любил Харьков, он жил им. Он был сложным, резким, разным, очень крученным. После покушения единственное, что держало его на плаву в этом трагическом мире, это была его работа. Покойся с миром, друг мой. Аварія у Придніпровську. На вулиці 20-річчя Перемоги на житловому масиві Придніпровськ зіткнулися легковик і 35-й автобус. У результаті ДТП постраждала водійка «Фольксвагена». За інформацією свідків, за кермом їй стало зле. Жінка втратила керування і виїхала на зустрічну смугу. Нею якраз рухався 35-й автобус з пасажирами. Ніхто не постраждав, крім водійки легковика. Її у важкому стані госпіталізували до лікарні імені Мечникова. Обставини автотрощі наразі встановлює поліція. Ну що, вилетіла на стрічку і все. Плохо стало з іншими, мабуть. А на великій скорості їхала? Ну, около 60, не більше. Ви успіли затормозити? Да як я успів, якщо це произошло? Вот, просто вот, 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 вот так. Тут не успієш нічого зробити. У Кривому Розі відбулась перша сесія міської ради. 54 депутати та новообраний очільник міста Костянтин Павлов склали присягу та отримали посвідчення. Крім того, новий міський голова прийняв булаву від свого попередника Юрія Вілкула. З початку 2020 року Державна виконавча служба області стягнула з боржників майже 900 мільйонів гривень аліментів. Про це розповів начальник Південно-Східного межрегіонального управління Мін'юсту у Дніпрі Іван Легостаєв. Каже, аліменти отримали понад 50 тисяч дітей. Через туди доводиться стягувати гроші за комуналку. Тут значно менші суми. Протягом року державники стягнули з боржників 51 мільйон гривень. Для цього працюють з правоохоронцями та міською радою. Ефективно працює і система «Гарпун». За її допомогою затримують транспортних платників та тих, хто перебуває в розшуку. Через карантин виконавча служба області почала працювати і в онлайн-режимі. Найчастіше те, що треба нашим громадянам, це довідки різноманітні щодо стану виконавчого провадження або щодо заборгованості по сплаті аліментних платежів, або щодо розміру, який стягується. Тобто всі ці довідки можна замовити в онлайн-режимі і також їх отримати, не звертаючись особисто до Державної виконавчої служби. Імунітет до ілюзій. Дніпро долучився до форуму розвитку громадянського суспільства. Через пандемію захід уперше проходить у форматі телемарафону. Він об'єднав всі регіони України. У програмі Дніпровського майданчику – воркшоп для атовців. На ньому ветерани-підприємці діляться досвідом у створенні бізнесу. Розкажуть про свої помилки та дають поради початківцям. Останнім часом в Україні є така ілюзія, що Дніпропетровщина – це лише форпост, що ми захистили, не пустили ворога далі в Україну. Але насправді Дніпропетровщина ще й 10% ВВП. Тож це великий такий промисловий регіон, бізнес-регіон. І об'єднавши ці дві теми – ветеранів і бізнес – будемо розглядати і пробувати допомогти ветеранам. Фуете навколо кіно. У Дніпрі пройшов благодійний вечір на підтримку Київського державного хореографічного училища. Зібрані кошти на друге життя головної балетної школи України. Поринула у світ танців і знімальна група відкритого.
Благодійний вечір у розпалі. У залі чимало небайдужих. Всі вони прагнуть долучитися до прекрасного та допомогти Київському державному хореографічному училищу. Це ініціатива прими балерини національної опери Катерини Кухар. Ми вважаємо, що в даний час кожен повинен відгукатися, не бути осторонь і допомагати тим, чим хто чим може. Ми кінотеатр, ми можемо зібрати людей і показати чудовий фільм. Отак ми вирішили підтримати головну нашу балетну школу. Дніпряни мали можливість переглянути стрічку про тяжку долю балерини під назвою «Танцівниця». Презентували і кліп «Історія Дніпропетровщини в танцях». Я вирішила таким чином привернути увагу до хореографії, як до мистецтва, яке дуже виразне і не потребує перекладу. І його розуміють усі у світі. Це 5 мініатюр, які за допомогою різних видів танцю я, як балетмейстер, придумала. Це і народно-сценічний танець, і класичний балет, і сучасний танець. Київське державне хореографічне училище потерпає від недофінансування, а значить його не можуть капітально відремонтувати. Серед тих, хто вболіває за долю закладу, і його випускниця Олена Бадалова. Я дуже тепло вспоминаю роки, проведені в училищі, і тому, коли я знала, що буде благотворительний вечір для збору средств помощь училищу. Естественно, сразу откликнулась, у меня не было как бы никаких других мыслей. И сейчас как раз тот момент, когда я вспоминаю свои, ну, о этих годах учебы. Поэтому і вважаю, що це дуже важливо. Дніпряни кажуть, розуміють, наскільки важлива проблема недофінансування балету та його розвитку в Україні. На самом деле, балету, танцам нужны средства, потому что зрелище это костюмы, это музыка, залы, отопление, не должно быть холодно, даже какая-то обувь, одежда, но на это все нужны средства, чтобы спектакль или какое-то зрелище выглядело, какое-то действие выглядело зрелищным, то это должно быть, ну, как бы красиво одета и выучена, и, в общем, средства нужны. Мне кажется, вообще балет – это интересный вид отчасти даже какого-то спорта. Это очень сложно, это очень болезненно, и мне кажется, что в Украине это нужно очень развивать и придавать к этому большие усилия. Усі кошти, зібрані на благодійному вечорі, передадуть Київському хореографічному училищу. Вікторія Вахрушина, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Такими були новини на цю годину. Бажаю вам вдалого четверга. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим та не перемикайте.